У Дніпрі звуки сирени народжуються ось у цьому ситуаційному центрі. Яна Андреєва на роботі перший день і вже микає гучномовці міста. До моїх обов'язків входять включення сирени та контроль за протіканням цього процесу. Мить і сирена лунає містом. Сьогодні сирени не сповіщали про лихо. Це планова перевірка гучномовців, яка проводиться 4 рази на рік. Головна мета – нагадати мешканцям, як треба діяти, коли лунають такі звуки. Во время проверки рассказываем о порядке реагирования на звук сирены. Что необходимо остановиться, прослушать внимательно информацию. В информации предоставляется, что случилось, где случилось, как реагировать на чрезвичайне происшествие, тобто порядок реагування на чрезвичайне происшествие. Сигнал до 5 хвилин. Потім по телевізору, радіо та на екранах у громадських місцях йде інформація про звуки сирени. Якщо сигнал застав у вас у транспорті, в магазині, театрі, ринку, уважно послухати повідомлення і дійте відповідно до потрібних інструкцій. Ми поцікавилися, у дніпрян чи знають вони, як діяти у такому випадку. Якщо є предупреждення про те, що це учоба, то просто зберігає спокійствие. Якщо ж це екстрена ситуація, то слід за сирени слідують указання, що потрібно робити. Сигнал гражданської оборони означає, що потрібно включити средства масової інформації і бути готовим к евакуації. Я проаналізую ситуацію і прийму рішення одразу ж на місці. І якщо я зможу допомогти, я допоможу. Якщо ви почули сигнал сирени, сповістіть сусідів та літніх людей. Головне – не лякайтеся, тверезо міркуйте та сприймайте інформацію. У нас вже збудовані нові системи оповіщення. Це в Слобожанській громаді нова система, вона інтегрована в обласну систему. В Новоолександрівській громаді збудована система. Ці системи можна використовувати сучасні для других повідомлень населення своєї громади. У Дніпрі сучасних систем оповіщення майже 40, а загалом у місті майже 200 гучномовців. Кристина Малікова, Євген Коденцов, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».